Спонсор показу – Борошно-Вінницький млинар. Традиційна якість – українська гостинність. Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини. Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов, і я професійний кухар. Сьогодні ми приготуємо чудовий солодкий десерт, а саме інжир у фритюрі з морозивом. Розпочинаємо! Для приготування інжиру у фритюрі нам потрібно 3 початку ми приготуємо кляр. Візьмемо 3 ложки звичайного борошна, 3 ложки рисового борошна, 1 яйце, дрібку солі, цукор під час смаження дасть хорошу карамелізацію і буде прекрасний колір. І обов'язково беремо холодну воду і все ретельно вінчиком змішуємо. Кількість води регулюєте самі. Іноді треба більше, іноді трошки менше, для того, щоб вийшла така густа сметана. Давайте ми ще сюди чуть-чуть ваніліну додамо. Кляр готовий, відкладемо на хвилинку. Візьмемо 2-3 столових ложки меду і розігріємо їх в сотейнику разом з такими спеціями, як кориця. Також візьмемо імбир. Інжир розрізаємо навпіл, опускаємо в кляр, а потім обсмажуємо у фритюрі приблизно 4-5 хвилин. Все взривається, все шипить, а ми готуємо далі. Підготуйте тарілочку з серветками для того, щоб викласти інжир і стійковичний жир. Сироп, який ми зробили з імбирем і з медом. Трішки маса, інжир. І прикраса. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для приготування інжиру у фритюрі. Здивуйте своїх рідних таким десертом. Вам смачного, хорошого дня. Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури. Мама, спеції «Еко»? Так, доню, «Еко». Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Спонсор показу – Борошно-Вінницький млинар. Традиційна якість – українська гостинність.